Про таке. У Луцьку-Легковику вігнався у людей на пішохідному переході. Водій навіть не гальмував. Він тікав від копів. Це Гогілашвілі. Ще вчора він був заступником міністра внутрішніх справ і по-хамськи наїжджав на копів, що його не впізнають. Тепер впізнають, але він уже не заступник. Нахабність площею 500 квадратних метрів. У Києві в притул до багатоповерхівки встановили величезний кіоск. І демонтувати його ніхто не може. У Луцьку 16-річний водій збив людей на пішохідному переході та намагався втекти. Напередодні підліток узяв без дозволу батьків автівку та разом із двома друзями ганяв містом. Їх помітили патрульні та поїхали слідом. Аби відірватися від копів, підліток натиснув на газ і влетів у пішоходів. Серед постраждалих – 5-річний хлопчик та в найтяжчому стані – його мама. Ми стояли всі, виходить, на пішоході, він їхав і збив 4 людини, чи не наїхав на всіх. Як легковик жене просто в натовп, зафільмували камери спостереження. Водій навіть не гальмує і збиває людей, що вже почали переходити дорогу. Перехожих розкидає у різні боки, а кермувальник тисне на газ та зникає. Серед них була і Вікторія. У жінки травмовані ноги. На одну ногу прийшовся удар машини, а на другу він просто проїхався. Окрім Вікторії, постраждало ще 5 людей. Серед них 5-річний хлопчик, який переходив дорогу з мамою. Вона дістала найтяжчі травми. Нині за життя 39-річної жінки борються медики. Важку черепно-мозкову травму, перелом правої верхньої кінцівки, лівої нижньої кінцівки. Травми вкрай важкі. Пацієнтка без свідомості. На даний момент вона перебуває далі без свідомості на апараті ШВЛ. Її малюка вже перевели з реанімації, він під наглядом медиків. Решта постраждалих відбулася легкими забоями, і після огляду їх відпустили додому. Як з'ясувалося, при кермі шаленого легковика був 16-річний підліток. З ним ще двоє на рік молодших друзів. Кермувальник поцупив автівку в батька та заходився гасати містом. Свої пригоди хлопці знімали та поширювали у соцмережах. Автівку, що порушує правила дорожнього руху, помітили патрульні та кинулися її наздоганяти. Під час переслідування підлітки дали газу і, ігноруючи червоний сигнал світлофора, протаранили юрбу пішоходів. Та далеко заїхати їм не вдалося. Вони чергували автомобілем, не впоралися з черванням, наразі здійснили наїзд на дерево. Коли відбулося саме зіткнення, водій і два пасажири з автомобіля вибігли, всі троє були затримані працівниками патрульної поліції. Сам водій та його товариші не постраждали. Усі вони – студенти, першокурсники місцевого училища. Родина неповнолітнього кермувальника живе ось у цьому будинку. Батько за кордоном на заробітках. Тож син скористався моментом та взяв ключі без дозволу матері. Вона стояла довго, бо батько за границею трошки працював. А вона стояла, я не знаю, він права має чи не має. Нині правоохоронці розслідують усі обставини аварії. За попередніми даними, підлітки були тверезі. Спочатку хлопець розказував, що відмовили гальма, ще якісь причини придумував. Рухався він з дуже великою швидкістю, але це ще також буде встановлено в процесі досудового розслідування. Неповнолітній водій нині в ізоляторі тимчасового тримання. Йому вже оголосили про підозру і найближчим часом обиратимуть запобіжний захід. За порушення правил дорожнього руху, що призвело до травмування людей, кермувальнику загрожує до 3 років позбавлення волі. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ. Молода пара отруїлася чадним газом у Вінниці. Коли приїхали рятувальники, 27-річний власник квартири вже не дихав, а його подруга втратила свідомість. Трагедія сталася в одній із квартир у новобудові. Першою на сполок забила мати молодого чоловіка, бо син довго не відповідав на телефонні дзвінки. Жінка викликала працівників екстрених служб. Через балкон потрапила всередину приміщення, було з'ясовано, що на підлозі знаходиться двоє людей. Жінку вдалося реанімувати і передати лікарям екстреної медичної допомоги. Чоловік на той момент вже знаходився без ознак життя і його реанімувати не вдалося. Дівчина ж нині перебуває у реанімації. Відомо, що у квартирі, де сталася трагедія, встановлені котел та кухонна витяжка. Кілька місяців тому вентиляційні канали у будинку перевіряли працівники газового господарства. В ОСББ запевняють, що тоді контролери не виявили жодних порушень.
скандальний заступник міністра внутрішніх справ Олександр Гілашвілі пішов з посади. У суботу з'явилося відео його спілкування із поліціянтами у зоні ООС, а потім кадри розмов із київськими патрульними. Після того, як відео потрапило в мережу, звільнити Гілашвілі закликав президент. Анастасія Ячкалова докладніше. Узнав мене чи ні? Ні. Дуже начальство не узнає. Заместитель міністра внутрішніх діл. Це відео з нагрудної камери київських поліцейських. Його надіслали журналістам «Української правди» самі копи. Після того, як два дні тому в мережі з'явилося схоже знімання, але вже з блокпосту в зоні ООС. Заступника міністра тамтешні патрульні теж не впізнали і теж проводили перевірку документів. А от такі фотографії у вас з заместителями міністра висять чи ні? От такі як у мене, він один. Ну, тепер буду знати. А, ти тепер будеш знати. Тепер я рад з вами познайомитися. 3 роки вже за рад з вами познайомитися. А тепер що я тебе знаю, дружок. За міністра внутрішніх справ Олександра Гугілашвілі, якого не знали в обличчі навіть власні підлеглі, після цих розбірок уславився на всю країну. У відомстві він відповідав за боротьбу з наркотиками. Я не должен здесь тратити час, об'ясняю тобі і доказую тобі, що я заместитель міністра. Відео з нагрудних камер патрульних Києва зняте ще 24 листопада. На ньому поліцейські спокійно і виважено пояснюють Гугілашвілі, що просто виконують свою роботу і мають перевірити, чи справжній оперативний талон у водія автівки. Це такий документ, що дає перевагу на дорозі. Скажи мені, є якийсь в цьому місті, який включить маячки, покаже копу талон, і він буде на оформляли народного депутата Києва, він їхав по лівому оперталону. Ти що, що ли? Тут тупой. Що ви так общаєтесь? Що взагалі? Я не розумію. Президент Володимир Зеленський ще після першого відео за участі Гугілашвілі заявив, єдина реакція, щоб міністр Денис Монастирський звільнив такого заступника. Демократична держава не може існувати без звичайної людської рівності. Зокрема, без рівності тих, хто обіймає будь-які державні посади, і тих, хто їм підпорядковується. Сам Олександр Гугілашвілі спершу перепросив за свою поведінку, мовляв, був надмірно емоційний. Ну, зараз ти вже зрозумів, що я заміситель міністра, або так і не зрозумів. А вже від сьогодні Гугілашвілі більше не заступник міністра, не став чекати на результати дисциплінарного провадження і написав заяву на звільнення. Так, я винен. Це показовий приклад для всіх, як не треба себе поводити. До заяви додав звіт, у якому розповідає, що зробив за 3 роки на посаді. Торік у жовтні Гугілашвілі отримав орден за заслуги 3-го ступеня від президента Зеленського. Анастасія Ячкалова, програма «Вікна», СТБ. Далі кадри наші із фільму «Катастрофи». Півсотні смерчів пронеслися Сполученими Штатами. У руїнах цілі квартали, щонайменше 94 людини загинули, але вже зрозуміло, жертв може бути більше. Ця серія торнадо – одна із найбільш смертоносних та руйнівних за всю історію країни. Що по собі залишила стихія, покаже Леся Красун. Зруйновані будинки, потрощені автомобілі, видерті з корінням дерева. Затишні американські містечка нині лякають своїми постапокаліптичними пейзажами. 50 руйнівних вихорів пронеслися 5 штатами. Наслідки торнадо жахають. З лиця землі стерті цілі вулиці та квартали. Жалобні дзвони над Мейфілдом. Містечко в Кентукі чи не найбільше постраждало від стихії. В руїнах лежить церква. Люди зібралися під нею, щоб вшанувати пам'ять тих, хто загинув пекельної суботньої ночі. Ми плачемо за загиблими та шлемо обійми і слова підтримки одне одному. Ми молимося за майбутнє, за те, щоб підвестися і рухатися далі. Уже відомо про щонайменше 94 жертви торнадо. Скільки точно людей загинуло, як і точної кількості зруйнованих будинків, поки що не називають. Рятувальна операція досі триває. Надзвичайники розгрібають завали та шукають під ними людей. Посеред руїн того, що колись було будинками, мешканці намагаються знайти вціліле майно. Жителі, які зазнали удару невгамовної стихії, з жахом згадують про це. Торнадо прийшов з-за того пагорба і промчав через усе наше місто. Тут мешкав мій друг Джо, військовий ветеран. Його дім геть зруйнований, йому потрібна допомога. Клара, моя приятелька, жила на іншому боці вулиці, і ми намагаємося розчистити під'їзд до того, що колись було її будинком. Це схоже на кадри з фільму. Ми таке бачили по телевізору. Однак ніхто й уявити не міг, що подібне може статися з нами. Божевілля якесь. Тисячі американців втратили не лише домівки, а й роботу чи бізнес. Брітані Саліван, власниця міської аптеки серед них, каже, що жити їй є де, а от грошей на життя нема де взяти.
Це схоже на війну, наче тут вибухнула бомба. На щастя для нас, ми втратили лише бізнес. Наші будинки вціліли і всі наші працівники живі. Зруйновані суд, в'язниця, великий логістичний центр, школа та пожежна частина. Мейфілдська фабрика з виробництва свічок обвалилася просто на голови працівників. У цехах була понад сотня людей. Врятувати вдалося 40. Підприємство перетворилося на суцільну купу металу. Рятувальникам довелося повзати поміж руїн, щоб дістатися до людей. Я бачив там покинутий рюкзак, бачив пару черевиків. Ці речі свідчать про масштабну трагедію в Кентукі. Ми знайшли телефон, на якому 27 пропущених викликів. Ми втратили батьків, братів, сестер, синів та дочок. Ми будемо сумувати разом. Однак і відновлюватися ми будемо разом. Смертельна стихія наскочила одразу на 5 штатів. Найбільші смерчі пройшлися Кентукі, Іллінойсом, Арканзасом, Теннессі та Міссурі. Трохи менші вихори господарювали в Міссісіпі, Огайо та Індіані. Півсотні торнадо залишили за собою смугу спустошення завдовжки 300 кілометрів. Леся Красун, програма «Вікна», СТБ. Негода в Україні знеструмила 187 населених пунктів у 5 областях. Найбільше зачепило Львівщину та Івано-Франківщину. Подекуди люди сидять без світла вже другий день. На Прикарпатті колапси на дорогах. Ось кадри, як напередодні зі снігових заметів витягали автівки. Нині ж на автошляхах області сильна ожеледиця, ще й сипле мокрий сніг. Надзвичайники просять водіїв без нагальної потреби не сідати за кермо. І через морози маємо першого пацієнта з обмороженням. У Львові знайшли 54-річного чоловіка працівники залізниці. Він лежав непритомний просто посеред колії. Як з'ясували пізніше, чоловік був на підпитку. Його шпиталізували. Добу він провів у реанімації. Нині чоловіка вже перевели у центр термічної травми. Лікарі принагідно нагадали, як надати першу допомогу при обмороженні. Звертаємося до людей. Коли є відмороження, зняти одяг мокрий, закутати в теплу тканину, не мастити ніякими мазями, кремами, гарячого чаю з лимоном і пиття, і помалу зігрівати, і слідкувати за станом кінцівки, не вживати алкоголь. Не пустили заїхати на територію медзакладу, ще й відлупцювали. Так про свій візит до Олександрівської лікарні розповідає Дмитро Калько. Каже, їхали з дружиною до хворої родички, а охоронець зачинив перед ними шлагбаум і відлупцював металевим кийком. Та так, що руку Дмитрові зламав. У лікарні ж розповідають зовсім іншу історію. Охоронець навпаки захищався від Дмитра. Ну і хто кому провокатор, з'ясовувала Ксенія Павлишин. Не впустили на території лікарні та ще й відлупцювали палицею, обурено розповідає Дмитро Калько. А довжені ж не треба. Ви тоді не заїжджайте сюди в машині. А як нам завести? Чоловік каже, із дружиною везли тещі передачу в Олександрівську лікарню, де жінка лежить в стаціонарі. Втім, охоронець, за словами чоловіка, закрив перед автівкою шлагбаум і не дозволив їзд. Ще й поставив перед автомобілем Дмитра стільця. Отакий самий стілець, але нижня його частина металевий. Стілець поставлений був перед моєю машиною. Я отак буквально вийшов з машини, взяв отак цей стілець і вишвирнув його туди наверх, на пагорб на цей. І тоді, як розповідає Дмитро, охоронець наче оскаженів і кинувся на нього зі стусанами і балончиком із перцевим газом. Я намагався сісти в салон і відчув, як ззаду на мене нападає людина із застосуванням псизогінного газу. І це було декілька таких натискань на цей балончик. Якийсь період часу я намагався його відштовхнути для того, щоб сісти в машину та протерти очі, зачинитися від нього. А опісля, за словами Дмитра, охоронець взявся гамселити його металевою палицею. І одним з ударів, каже Дмитро, пошкодив йому руку. Чоловік одразу ж пішов у кабінет головної лікарки Людмили Антоненко, аби поскаржитись на працівника. Все це напишете письмо, обичаємо поліцію, будемо збиратися. Дивіться, мені треба зараз, я весь в газу, і я от маску одягаю, мені пече всю слизову. Мені треба просто... Це лікар. Да, дякую. Меддопомогу чоловікові у травмпункті, звісно ж, надали. Однак у лікарні зовсім інша версія цієї історії. Охоронець погодився пропустити автівку Дмитра на територію, втім запитав, скільки часу той перебуватиме у медзакладі. Добре, вам скільки часу треба?
Не знаем, как заберем. Ну, еще доктор должен выйти поговорить. Давайте, я вас пущу. Не надо. Доктору машина там не должна стоять. Смотрите, нам одолжение же не надо. У лікарні певнять, охоронця спровокували. І крісло, яке Дмитро відкинув, буцімто на узбіччя, ледь не поцілило у їхнього працівника. Відтак він захищався, а не нападав, запевняє правозахисниця лікарні. Така ситуація обурила даного громадянина. Почав всіляко ображати охоронця. Стояв металевий стілець. Дана особа взяла цей металевий стілець та кинула його в охоронця. Як уже мені пояснювали свідки даного інциденту, що він напав на нашого охоронця, вдарив його в область паху, в голову. Наразі 50-річний охоронець перебуває на лікарняному. Як запевнили, у медзакладі має чимало синців. До речі, у день, коли стало відомо про конфлікт поблизу Олександрівської лікарні, муніципальна варта Києва опублікувала ось це відео на своїй офіційній сторінці. Це відео річної давнини. Конфлікт трапився у департаменті земельних ресурсів. Активісти намагалися потрапити у кабінет директора, прориваючись через муніципальну варту. На протязі минулого року приблизно 30 випадків було насправді, коли оця от особа намагалася прорватися з повним порушенням будь-якого режимного режиму, там об'єктового режиму, елементарних норм суспільної поваги всередину власне цієї комунальної установи. Тоді ж у муніципалів теж трапилася сутичка з Дмитром та його прибічниками. У такий спосіб вирішили підтримати охоронця лікарні, кажуть вартові. Адже рік тому опинилися у схожій ситуації. Чим більше конфлікт розвивався, тим, власне, цій людині було вигідніше. Тому що далі методи фізичного впливу, далі бійка, далі виклики поліції, далі позиціонування себе як жертви, жертви произволу, жертви побиття. Тож хто насправді провокатор, а хто захищався, невідомо. Адже відео початку бійки немає, як і камер спостереження на тому паркінгу, які могли б прояснити ситуацію. Наразі у поліції дві зустрічні заяви – від охоронця лікарні і від Дмитра. Обидві про напад. Наразі поліція з'ясовує усі обставини цього конфлікту. Втім, якщо охоронця таки визнають винним, йому загрожують виправні роботи терміном до одного року. Ксенія Павлишин, Поліна Спасенко, Ілля Кондратенко, програма «Вікна», СТБ. В Одесі футбольні фани закидали димовими шашками автобус клубу, за який вони вболівають. Сталося все напередодні. Команда «Чорноморець» саме прямувала на стадіон на гру із харківським «Металістом». Кілька десятків палких уболівальників вибігли на дорогу і почали закидувати бус димовими шашками та петардами. Вибухами в автобусі повибивало шибки, а водій ледь не втрапив у ДТП. Свої дії обурені фанати пояснили невдоволенням грою рідної команди, яка вже кілька разів поспіль програє. До слова, у вчорашньому матчі після таких проводів фанів на гру «Чорноморець» таки переміг харківську команду із рахунком 2-1. Далі про нахабність площею 500 квадратних метрів. У Києві впритул до багатоповерхівки спорудили величезний кіоск. Настільки впритул, що пройти між ними будинком неможливо. Ще й дерева зрубали, аби розчистити місце для цієї немалої архітектурної форми. Те, що вона зведена з порушеннями, визнають ОКМДА, але наразі демонтувати її не можуть. Чому? Дізнавався Владислав Соловйов. Ще декілька днів тому на цьому місці не було цього доробла. Тут росли багатолітні дерева, ходили люди, як раптом просто посеред газону та впритул до будинку побудували ось цей величезний мав. Ну, це був грохот, це тут все в домі ходуном ходили. От, вони це люди проснулися, вийшли на вулицю. Що другій годині ночі завозити оці мафи, під'їхали лафети, почали їх вигружати, крани, все. Люди вийшли, викликали поліцію. Щоб встановити зовсім немалу архітектурну форму, площею понад 500 квадратних метрів зрубали з десяток дерев. От місцеві жителі й обурилися новим сусідством. Бо про зелену зону під власним будинком дбали не один рік. У нас бузок тільки почав свісти. Тільки. Ці приїхали, один раз вигрузили мусор, ну не мусор, а бетонні плити. Дерев'я порубали, там береза стояла до третього етажа. Тут плодоносила обліпіха, груша почала плодоносити. Ну і, звісно, те, що ми тут сажали, все це розтоптано, уничтожено.
перекрив, мав велетенні доріжку до під'їзду. Тепер жителі вимушені добиратися до власного будинку лише дорогою, де їздять машини. Мама з коляскою їде, вона повинна їхати по дорозі чи де вона повинна? Вона ж не може залетіти під'їзд. І якщо їде машина, що робить? Машині стоять, мамі тікати, що робить? У нас немає можливості потрапити нормально до під'їзду. А якщо це людина похилого віку, у нас є інваліди. Як інвалід на колясці може під'їхати? Як? Міські урядники підняли документацію. Виявилося, ця територія була приватизована ще у 2004 році. На яких підставах – перевіряють. Але на встановлення МАФу жодних документів власника немає. Та й нарікають, звели об'єкти з численними порушеннями. Просто під ним опинилася магістральна труба. Крім того, неприпустимо близько до житлового будинку. Повинно бути не менше 10 метрів. Ну, тут менше метра навіть. Тут 25 сантиметрів, ми переміряли. Утім, демонтувати на закони МАФ КМДА не можуть, бо, мовляв, немає рішення суду. Зараз ділянка перебуває в приватній власності. Тобто департамент вживає заходи на землях комунальної власності. В цьому є і проблема цього питання. Тому, на жаль, такі ситуації є в Києві, вони не поодинокі, але тут дійсно маємо слідувати по закону. Тим часом власник вже здає приміщення в оренду. Жителі з острахом очікують нових сусідів. Адже під що саме звели цар МАФ – таємниця за сімома замками. Нічого не відомо. Схоже на крематорій. Владислав Соловйов, Юрій Грядовкін, програма «Вікна», СТБ. Зробив 10 щеплень від ковіду за один день. У Новій Зеландії чоловік за гроші видавав себе за людей, які проти вакцинації, але хочуть мати сертифікат. Десятиразово щеплений, живий, але погано себе почуває. Коли одужає, його допитають слідчі. Тим часом омікрон накриває світ, наче цунамі. І вже є перша жертва цього штаму. Омікрон уже в наших сусідів. Шестеро інфікованих у Туреччині, один з поміжних у Стамбулі, ще п'ятеро у курортному місті Ізмір. Цю мутацію коронавірусу виявили і у трьох громадян Словаччини. Усі були повністю вакциновані, нещодавно повернулися із Південної Африки. Науковці твердять, дві дози захищають від омікрону лише на 25% і радять колоти третю дозу. Ми видали рекомендацію робити бустери на щеплення всім віком від 16 років. У нашій країні для 16-17-літніх свалена лише одна вакцина – Pfizer. Я закликаю представників цієї вікової групи через півроку після повного курсу імунізації Pfizer-ом зробити бустер на щеплення. До омікронової лавини готуються британські медики. У країні вже понад 3 тисячі інфікованих цим штамом. У Лондоні кожен третій випадок ковіду – це омікрон. І вже перша смерть від цього штаму у Великій Британії. Лікарні захлинаються від напливу пацієнтів. Британський прем'єр радить колоти третю дозу усім дорослим. Ми зіткнулися з надзвичайною ситуацією в нашій битві з омікроном. І ми мусимо терміново спрямувати наші зусилля на захист своїх друзів та близьких. Кількість нових випадків подвоїться кожні 2-3 дні. Нині я переконаний, що двох доз вакцини замало для того, щоб отримати той рівень захисту, якого ми потребуємо. У Німеччині хвиля протестів проти обмежень для невакцинованих. На півдні та сході країни, де інфікованих найбільше, виходити на двір можна лише по продукти чи в аптеку. У місті Грайц протестувальників розганяли кийками та перцевим спреєм. 14 поліціянтів дістали травми. Проти мітингарів порушили 40 кримінальних справ. Скасувати локдаун вимагають і греки. Вони невдоволені тим, що влада збирається штрафувати тих, хто відмовляється від вакцинації. Каталонці ж запровадження ковідних паспортів називають концтабором. До ресторану, бару чи торгівельного центру пускають лише за QR-кодом. А застосунок, в якому їх можна отримати, часто зависає, скаржаться мітингарі. Ми не заперечуємо існування захворювання. Ми проти того, як діє влада у цій ситуації. У мене є паспорт, і я не зобов'язаний робити іще якийсь документ, щоб потрапити до кав'ярні. Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ. Українці активно планують зимові канікули і бронюють готелі та садиби в Карпатах. Серед плюсів – ціни на проживання порівняно з торішніми майже не змінилися. Але пандемія внесла свої корективи у роботу закладів та туристичного відпочинку. Далі докладніше.
Це гуцульські коні, які ходять по горах. Тягнуть санки, і верхова їзда може бути у нас. Щойно Карпати вкриває снігом, пан Василь влаштовує туристам прогулянки лісом. Возить їх красивими місцями щонайменше годину. Що довша мандрівка, то цікавіша. Як сироварня в горах, відвідати сироварню полонинське господарство, то буде дето, треба розрахувати 4-5 годин. У будиночку можна обігрітися, попити юшки, чаю. Сезон катання на Прикарпатті вже відкрили, тож туристів чимало. Вікторія приїхала в розвідку, щоб наступного разу мандрувати з друзями. Приїхали за атмосферою, за снігом, за справжньою зимою, за ось цим кайфом. Приїхали подивитись, що воно як, щоб вже забронювати і святкувати тут з друзями. В горах гостей приймає майже кожен господар. Житло на будь-який смак і гаманець. Ціни цього року прикарпатські підприємці практично не підіймали. Найдешевший номер у готелі можна знайти і за 600 гривень. А от за гарний краєвид за вікном доведеться сплатити щонайменше 2 тисячі. Для двох і додаткове спальне місце. Вартість такого номеру протягом зимового періоду коливається від 750 гривень і до новорічний період до 1800 гривень. А це справжня гуцульська колиба. 4 тисячі в новорічну ніч, потім дешевше. 4 окремих двохспальних місця. Це одна велика сім'я. Повністю розташовується тут на відпочинок. Мають окрему кухню, мають 2 санузли. Підлогове отоплення, комфорт на сьогоднішньому рівні. А дизайн ми запозичили предків. Знайти місця, де замешкати на Новий рік, подекуди вже важко. Скажімо, в Буковелі заброньовано 90 і більше відсотків. Мінімальна вартість проживання в готелі такого рівня просто посеред гірськолижного курорту стартує від 4 тисяч гривень і до 10. Кухня з усім необхідним, є вітальня. Є також спальня з зручним двохспальним ліжком, є круті краєвиди на 7-му трасу. Гостям обіцяють максимальний комфорт та безпеку. В готелях селять тільки тих, хто має зелений ковід-сертифікат. У великих пансіонатах здають не усі номери, а максимум 80%. Щоб туристи в коридорах та на спа-процедурах рідко перетиналися. Мандрівників також чекають у менш популярних населених пунктах Прикарпаття. Там обіцяють, що і без катання на лижах буде чим зайнятися. Адже гори прекрасні за будь-якої пори та погоди. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ. Подаруйте дитині книжку до свята і станьте для неї святим Миколаєм. Укрпошта закликає всіх охочих онлайн або у відділенні передплатити українські видання для конкретних дитячих будинків і шкіл-інтернатів. Акція називається «Передплата пригод до Миколая». Обрати заклад у будь-якому куточку країни можна в спеціальному поштовому каталозі. Такою доброю ініціативою хочуть не просто зробити передноворічні подарунки дітям, а популяризувати серед них саме українські книжки. До акції долучилися і народні обранці з різних фракцій. Кожен з депутатів передплатив видання для кількох дитячих будинків із регіонів, де росли політики. Ми вирішили принаймні, що депутати можуть зробити невеличку добру справу для дітей, які позбавлені батьківського піклування, живуть в інтернатах і в будинках дитячих по всій території України і можуть подарувати їм не солодощі або не одяг, як це дарують зазвичай на Святого Миколая, а подарувати якісь пригоди, якісь натхнення, якісь враження, можливо, нові знання, можливо, нові хобі. Зараз такі важкі часи, коли дуже мало можливостей гарних новин. Тому, якщо ви хочете подарувати себе гарний настрій, а й гарний настрій дітям, які в дитячих будинках потребують цього. Головну ялинку Львова нині встановили на центральній площі. Дерево заввишки майже 18 метрів місту подарував мешканець одного з селищ. Ялинку з невеличкого саджанця чоловік виростив сам. 35 років вона прикрашала подвір'я господаря. От яка вона, дивіться. Пан Василь сьогодні прощається зі своєю ялинкою. Відтепер вона – головна красуня міста Лева. 35 років тому перед Різдвом 86-річний господар посадив невеличкого саджанця біля будинку. Спочатку треба було, звичайно, доглядати, трохи поливати, бо пересаджене на іншу землю, іншу. А далі вже треба було лише формувати крону. І так вона собі росла. І от виросла така лісова красуня.
Красуня виросла до 18 метрів і обігнала двоповерхову оселю господаря. Тоді пан Василь задумав подарувати ялинку місту до свята. Торік навіть поцікавився в посадовців, якої довжини має бути дерево. Параметри підійшли. Зробити людям добре – то є моя формула, моє бажання. Попередньо оцінити ялинку приїжджали з міськради. Коли дерево погодили, за справу взялися комунальники. Кажуть, зрізати та перевести дерево – складна справа. Тут є вузькі вулиці і забудова. Зараз задіяний кран і панеловоз, щоб покласти, бо ялинка має, як казав, 18 метрів. Приготування тривають кілька годин. Ялинку чіпляють тросом та спилюють. За роботою десятка комунальників спостерігають і сусіди пана Василя. Подарок місту такий буде дуже красивий, я вам скажу. Василь Іванович молодець, пів села прийшло подивитися, як буде демонтаж. Гарно і зрізали, гарно поклали, нічого не поламали. Вже по обіді дерево доправили до середмістя та традиційно встановили на площі перед оперним театром. Подобається нам, і ми взагалі перший раз бачимо, як ставлять ялинку. Дуже цікаво, ось натрапили. Вам подобається, дівчата? Дуже сильно подобається. Ага. Торік 18-метрову ялинку місто подарувало Дрогобицьке лісництво. Цьогорічну ж красуню офіційно відкриють вже в п'ятницю, 17 грудня. Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ. Вікон стає більше. Тепер ми маємо свій сайт «Вікна.ТВ». Це ресурс, який допоможе розібратися у тому, що відбувається, і зрозуміти, як це вплине на наше життя. Чому «Вікна ТВ» треба додати у закладки, редакторки сайту розповіли Аліні Матвійчук. Це «Ньюзрум Вікон». Ви його часто могли бачити у наших сюжетах. Тут журналісти готують свої матеріали до виходу у телеефір. Але тепер «Вікон» стає більше. Адже «Вікна» тепер можна не лише дивитися, а й читати. У нас з'явився сайт. Вікна.ТВ. Знайомтеся. Такий вигляд має сама сторінка, а усі ті, хто відповідає за її наповнення. Валерія – головна редакторка сайту. Першочергово на сайт варто заходити за ексклюзивними матеріалами і коментарями, оскільки саме на цьому ми робитимемо акцент. Ми не стільки про оперативне висвітлення новин, а скільки про їх тлумачення. Скажімо, як та чи інша подія вплине на життя українця, українки. На сайті «Вікон» буде 5 головних категорій новин. Основна категорія для тебе, оскільки ми хочемо, аби сайт був своєрідним особистим простором для людини. Твоя робота, батьківство, психологія, сімейні стосунки тощо – це буде у першій категорії. Ось, але на початку завжди буде хедлайн, тобто найважливіший матеріал на даний момент. Якщо там вводять економічний паспорт, наприклад, щоб вона знала, що це таке, як його будуть оформлювати, чи буде така ініціатива корисною для неї та для її дитини. І будемо, звісно, говорити про проблеми, які в нас є. І не проблемами єдиними. У категорії «Історії» ви знайдете розповіді та повні версії інтерв'ю з найцікавішими героями програми «Вікна новини». В ефірі не так багато часу, і саме на сайті ми можемо цю історію детальніше дослідити, розповісти історії, які не лише надихатимуть, але й чіплятимуть, я думаю, до глибини душі. Крім того, на сайті можна дізнатися чиюсь експертну думку, почитати новини шоу-бізу, вивідати рецепт, наприклад, домашнього з ефіру від Євгена Клопотенко або пройти соцопитування чи кумедний тест. Але головне, акцентують редакторки сайту, що в основі «Вікна.ТВ» лежить неабияка важлива соціальна місія. Формувати спільні цінності, щоб ми розуміли, куди ми йдемо, щоб ми вчилися екологічно мислити, щоб ми вчили своїх дітей, наприклад, тій же сексуальній освіті, щоб ми говорили на ті теми, які зараз є табуйованими. У нас буде багато такого матеріалу, про який чомусь зараз не говорять, але ми маємо це зробити. Читати «Вікна.ТВ» зручно з будь-якого гаджета. На сайті можна переглянути сюжети журналістів і повні випуски новин. Зробити це можна і на ютубі «Вікон». Там, до слова, теж виходять ексклюзивні матеріали. От у нас є чудовий проєкт на ютубі, який називається «За вікнами». Його веде Яна Брензей. Ми запустили його самі на базі ютуб-каналу «Вікна новини». Тож, читайте «Вікна.ТВ», дивіться нас у ютубі, ставте пальці догори і... Підписуйтесь на ютуб-канал. Аліна Матвійчук, Максим Костенко, програма «Вікна». Коментарі пишіть, хороші. СТБ. Заходьте на «Вікна.ТВ». Гарного вечора.